Виставка «Промка» – це серія чорно-білих фотографій і полароїдних знімків військового кореспондента Олеся Кромпляса про бійців Завдіївської промзони. Митець згадує, у 2016 році це була найбільш гаряча точка Донбасу. Я намагався півроку потрапити на цю передову, на цю ділянку фронту. І нарешті, в кінці 2016 року, мені вдалося двічі з'їздити туди і зняти цей проєкт. Виставка вміщує всього 50 світлин. Експозицію Олеся Кромпляса вже побачили 10 країн Європи та майже всі західні обласні центри нашої країни. Автор сподівається, цього року їх презентувати також на півдні та сході України. Мета – показати на весь світ і нагадати ще раз українцям, що війна триває, що четвертий рік іде війни, і ще дуже рано думати про перемогу, про примирення, і ще треба працювати і працювати. На виставку прийшло чимало бажаючих подивитись на побут військових. Були й ті, для кого ці світлини – спогад про Авдіївську промку. На промзоні я знаходився 9 місяців. Я можу сказати, що це реальні фотографії. Понравились, чому? Тому що видно, що це дійсно живі люди, тобто це не постановочні кадри. У Полтавському художньому музеї Ярошенка виставка триватиме до 14 квітня.